всі знають французькі палати. Знають парк французьких Волубці. Вона тому дещо набагато більше, набагато красивіше. Це маєта князя Воронцова в місті Мошни Черкаської області. Воно будувалося раніше, ніж французький палац, і було набагато більше. Палац на 80 кімнат, вігелі, ще декілька будинків, великий парк з місточками, де там рельєф гор, не можете побачити, оглядові майданчики. Зараз там знаходиться санаторій Мошногір'я. Ну, на жаль, він зараз закритий, не знаю з яких причин, тому ми попасти всередину не змогли. Але що можу сказати, це за радянські часи, за два роки, 1917-1919, все це просто рознесли по камінню. Але залишилося декілька дуже цікавих архітектурних пам'яток, і ви побачите, чому я згадав Воронцовський палац, щось вам його дуже-дуже нагадає. Але все я вам покажу пізніше, так що знайомтесь, місто Мошни. Тут такі ось великі ліси, вікові дерева, так що можете загадатися, що тут було, як і гарно. Але ще я покажу вам декілька фотографій. Арка, точніше альтанка, ви її бачили і біля Воронцовського палацу, і в місті Одеса. Воронцов запрошував дуже відомих архітекторів, в тому числі Боричелі, який будував це. Від цього всього палацу гарного залишилося лише декілька фотографій. Так що ви подивіться, я їх вам показую. Звісно, Мошни в свій час мало магдебурзьке право навіть. Приїжджали відомі архітектори. Дуже відомий Городецький, ви знаєте його будинок в Києві, вокзалу Тегерані. Так що до Воронцова сюди приїжджало багато-багато відомих особистостей. Розпочинаємо огляд. Будинок обласної управи. Зараз тут знаходиться Центр дитячої творчості, станція юних техніків. Але чи канікули, чи вихідний день, закрита, на жаль. Але можна полюбуватися звідси. Це небагато того, що залишилося тут. А ось Свято-Преображенська церква вражає. Ви бачите дзвіницю 44 метри. І коли ми зараз підійдемо ближче, побачите, що архітектура нагадує Воронцовський палац в Волубці. Але Воронцовський палац в Волубці був пізніше і робився як дача. Джорджо Торричеллі, архітектор, одеський архітектор, зводив і палац Воронцова в Мошнах, і Преображенську церкву. Бачите, знайомі архітектурні елементи. Я підійду ще з іншого боку, побачити її всі красі. І, до речі, будівники з Мошнів їздили будувати Воронцовський палац в Волубці. Ну, нагадаю, що то була його дача. А палац, який тут був, був у рази більший, і парк був теж у рази більший. Ще була вежа Святослава, і каже, що в підзорну трубу у гарну погоду зверху можна було побачити Лаврську колокольню у Києві. Ну, я бачу, що тут доглядають. Ну, і взагалі, в Мошнах я бачу, біля кожної архітектурної пам'ятки є інформація, тобто міська громада дбає. Ось, знайомтесь, дивіться. І це було раніше, ніж палац в Волубці. Ну, я кажу, що тут був найулюблений палац Воронцова. Рушаємо далі. Католицький костел. Ну, трошки, щоб ви побачили самі Мошни.
І ось попереду сам костел. Але в радянські часи його використовували як водонапірну вежу, як аграрний цех. І, на жаль, з того часу про нього ніхто вже не дбав. Зараз він теж використовується як технологічне приміщення. Тому і попасти туди не було можливості. Я краще зараз приїдуся цією невеличкою вулицею, і знову у всій красі перед нами буде церква. Точніше, її дзвіниця. Зараз так навмисно ще зроблю ракурс. А ми рушаємо далі, бо тут є ще декілька локацій. Їх небагато. Це все, що залишилося від міста, яке мало магдебурзьке право. Було зруйновано декілька разів, але відроджувалось як Фенікс. А попереду буде будинок канцелярії Воронцова та Елінська школа, або інша назва – Інститут шляхетних панянок. Ось будівля канцелярії Воронцова, у свій час тут був клуб, а ось попереду, я перескочив, Інститут шляхетних панянок. Ну, або ще, які називали Елінська школа. Потім там була в радянські часи школа, професійне технічне училище. А зараз знаходиться у приватній власності і трохи занедбана. Ну, а будинок канцелярії використовувався потім як клуб. Може, тому в кращому стані. Ну, але до нього прибудували ще якусь добудову. Зараз побачите, яка портить увесь вигляд. Це вже було прибудовано у радянські часи. А далі рухаємось до творів видатного архітектора Владислава Городецького. Але якщо ви їх побачите, то ніколи не повірите, що це його витвори. Після того, як бачили будинок з химерами в Києві, вокзал у Тегерані, зовсім різна архітектура. Але тут дерев'яні будинки, ну, можливо, було таке замовлення. І знаходиться це біля лікарні. Будинок старої лікарні та будинок лікаря. З того боку ще якась цікава будівля. І ось будинок лікаря. Є повна інформація. Отже, дивіться. Чи впізнаєте ви в цьому архітектуру Городецького? Ну, багато якогось декору є. Але тут потребує догляду ця будівля. Будинок лікаря. Ну, сучасна будівля лікарні, а ось будівля старої лікарні. Теж архітектор Городецький. Ну, використовується як допоміжна споруда у лікарні. Описана вся історія, QR-код, якщо треба. Буде більше інформації.
Так що такі пам'ятки архітектури ми знайшли в селищі Мошни, дещо в гарному стані, а дещо потребує ремонту. Ну, частина знаходиться в приватній власності, так от, як той костел, якесь агропідприємство. Ну, це треба, мабуть, місцевій владі домовлятися, щось робити. Ту же Елінську школу можна відреставрувати, теж щось зробити цікаве. А я ще приїдусь трошки по самому селу, подивіться на нього. Життя продовжується, а нам хотілося б відвідати санаторій Мошногір'я. Може, колись буде нагода, щоб побувати на тій самій висоті, на тій горі, де був палац Воронцова. Там є мінеральна вода, і по складу кажуть, вона схожа з тією, яка є в Баден-Бадені. Ну, цікаво було побувати, тим більше, що там ще зберіглася алея, Софіїн стовп, єдиний пам'ятник, що залишився з того палацу. Ну, якщо там побуваємо, то покажу вам все. Ну, може, трошки заважає сонце. Але дивіться, які гарні тут красиві місця. Якщо вам сподобалась наша подорож, підпишіться на наш канал, поставте лайк, напишіть в коментарях, хто що знає про це село. Може, я щось десь не так розповів. Та мандруйте разом з нами!